Проект UKEEP націлений на промисловість. Програма підвищення енергоефективності саме на часі, переконують американські фахівці. Рівень споживання енергоносіїв в Україні втричі більший, ніж в європейських країнах. Для виробництва одного і того ж продукту українські підприємства споживають утричі більше енергії. Виробничий процес покращиться, якщо інвестувати в енергоефективність. Підприємство швидко заощадить, а головне – скоротяться викиди вуглекислого газу. Інвестиції в енергоефективність призводять до покращення навколишнього середовища. Це важливе питання для розвинених країн. Викиди вуглецю шкідливо впливають на озоновий шар. Ми працюємо над тим, аби взяти під контроль цю ситуацію, якомога зменшити цей шкідливий ефект потепління планети. Для цього був створений Кіотський протокол, який вже підписано багатьма країнами. Інвестиції у енергоефективність значно знизять витрати підприємств на електроенергію та природний газ, переконують представники UKEEP. Від участі у цій програмі регіон лише виграє. Проект даний десь хоче націлити промислові підприємства на використання альтернативних видів опалення. Воно виграшна справа, тому що ми переконалися по місці запровадження тільки двох, я вже не кажу, що ми три когенераційні установки запровадили, запровадження двох когенераційних установок дає нам економію 8 мільйонів гривень. Це вже є можливість десь розширяти, удосконалити теплопостачання міста Івано-Франківська. І якщо підприємство візьме кредит в Європейському банку через даний проект і запровадить технологію, я гарантую, що такі проекти до 2-3 років окупні. Американці пропонують промисловим підприємствам області доволі вигідні умови кредитування. За таким проектом в Івано-Франківську вже працює один потужний завод. Компанії, які візьмуть з нього приклад і будуть інвестувати в енергоефективність, швидко отримують значні прибутки.